Я вітаю вас, шановні телеглядачі. Маю сьогодні велику приємність. У мене в гостях заступник командира батальйону з артилерії в легіоні «Свобода» Володимир Назаренко. Володя, дякую, що знайшов час до нас прийти. А зараз я розумію, що ви запізнилися трошечки до інтерв'ю, тому що всі на полігоні «Свободівці». Спокій тільки сниться. Як давно ви ротувалися? Ну, власне, батальйон декілька місяців, більше трьох місяців знаходився на Бахмуті. Якщо точно. Ну, частково навіть більше, так. Тому що це ж не одночасна зміна. От, власне, весь батальйон взяв, знявся. Тобто це поетапна зміна. І деякі підрозділи там 101 день, деякі навіть більше. Тобто більше трьох місяців загалом різні підрозділи. І після цього почалася спочатку заслужений відпочинок, а після цього вже перезлагодження, злагодження, освоювати нові професії, освоювати нові навички, нові знання і нові технології, адже навчатися. Людей. І нових людей в тому числі. Володя, це найголовніше, нових людей, так? Ну, що час іде, отой ентузіазм перших днів. Звичайно, коли під Києвом стояло все гупало, коли ми всі бігали в районі Ірпеня, Гостомеля, Великої Димерки, я дивлюсь, в різні напрямки, так, веду. А тоді, коли навколо твоєї хати горить, то у хлопців включається бойовий дух. Потім з'являються ті, які, та ладно, вже відійшло і вже, як зараз із поповненням? Ви знаєте, «Свобода» – це вже не тільки третій батальйон, це і четвертий батальйон. Ви знаєте, що наприкінці 22-го року був створений четвертий батальйон «Свобода», і один із великих таких частин четвертого батальйону «Сили Свободи» вже теж виконують задачі після довготривалого злагодження, тренувань, навчань, так само виконує задачі на загалом східному бахмутському напрямку. Я не хочу деталізувати, тому що все ж таки це там уже питання військової тактики, військової стратегії, але активно запрошуємо, активно долучаються добровольці. І загалом «Свобода» – це декілька батальйонів, це така одна єдине велике товариство однодумців, добровольців, які почали цю справу з перших днів, але і продовжують її до сих пір, тому що це виклик перед Україною, і хто не як добровольці мають стояти в авангарді. Добровольці стоять. Я хочу, от ми про Бахмут поговоримо, тому що сьогодні от відкриваєш стрічку новин і зразу бачиш Бахмут, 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 причому не від наших. Від американців, від керівника НАТО, від британської розвідки. А є така противна річ, називається бюрократія. От скажіть мені, от ви бренд. «Свобода» – це вже бренд. Є люди, які… От коли ти доброволець, підключитися до «Свободи», там маючи певний навичок в житті, в спорті, можливо, так, маючи нормальне здоров'я, це вже, скажімо так, технічні деталі. А от якщо хтось хоче перевестись, я бачив, як командири ваші казали, я можу дати відношення, але далі займайся сам. Чому от настільки складно у нас в армії перевестися з частини в частину, наприклад, потрапити з ЗСУ в Нацгвардію. Потім ми ще поговоримо про те, як легалізувати зброю, забрану у москалів. Це взагалі катастрофічна ситуація. З'явилися якісь хлопці, яким обов'язково треба папірчики. Де воно взято? В супермаркеті куплено. Давайте спочатку про те, як, чи переходять до вас з інших родів військ, і як от боротися з бюрократією навколо вас. Переходять. Ми активно запрошуємо, в тому числі. Є частини. І от я хотів би розказати про хлопців-мінометників, якими я опікуюсь, в тому числі, це мінометна батарея. 120-ки? 120-ти, 82-ти, це батальйонні міномети, тобто різних калібрів. Але хлопці, які з початку війни пішли добровольцями, і ми знаємо, що багатьох тих, хто в перші дні пішов в воєнкомати, їх навіть нікуди не забирали, тому що не було куди забирати. Їх просто записували номера телефонів і казали, чекайте, ми викличемо. Ображалися. У мене кум прийшов і каже, я командир САУ.
Кажуть, ото і радянської САУ. Ну так, САУ. Ну от сидіть вдома, чекайте, записали дані, от уже скільки пройшло, а він сидить, чекає. І так само багато хлопців йшли в частини, в тому числі Нацгвардії, їх все ж таки забирали, але ну, дуже багато хлопців десь під Черкасами, під Дніпром, так само в Закарпатті, в Закарпатській області, просто чекали. Чекали і частини, і не було там надії, що частина виїде. А хлопці прийшли добровольцями в воєнкомати. Да, дійсно, вони опановували свою справу, вивчали там. Вони тоді служили там, ну, в різних родах військ, в основному це в піхотних підрозділах, але застосування їх застосовували добровольців, які перші дні прийшли в воєнкомати. Застосовували виключно як там охоронців якихось складів, охоронців. Ну, я не хочу деталізувати, що саме охороняло, але виключно охоронців і бойових дій вони не бачили. Теж потрібна справа в будь-якому випадку. Ну, тому що ДРГ ніхто не відміняв, диверсійну діяльність, шпигунів, які залишилися тут, ніхто не відміняв так само. Так, але хлопці хотіли рвалися на фронт, тому що вони з першого дня прийшли в воєнкомат не для того, щоб там сидіти, там, ну, грубо кажучи, щось охороняти, а знищувати ворога. І це є там такий показник добровольця, це бажання знищити ворога, який прийшов тут і зараз. Тут і зараз. Не сидіти чекати, знаєте, як оцей вислів є, час іде, а служба йде. А якщо ворог прийшов на нашу землю, його треба знищити. Це є одним із таких основних бажань кожного добровольця. І хлопці всіма силами намагалися перевестися і дуже зраділи, коли перевелися в батальйон «Свобода» в 4-ту бригаду Національної гвардії, тому що це одна з, ну, з багатьох, давайте чесно казати, з багатьох і бригад, і підрозділів, які проявили себе дуже достойно на фронті, в бойових діях, в гарячих точках. І дуже багато підрозділів так само бере приклад. Тобто те, що ми там воювали в тому самому Рубіжному, Сєвєродонецьку, був і Кропивницький ТРО, там були підрозділи, батальйон, який в основному сформований з вихідців 3-го полку. Були і підрозділи Київського ТРО, 205-та рота, 205-го батальйону, по-моєму, командир музей, які побачили, з яким запалом воює «Свобода», і просто доєдналися, стали одною великою фактичною ротою. І дуже багато підрозділів потім на тій школі вже далі самостійно воює. Володя, на рахунок запала, з яким воюють, ну ви зараз посміхнетесь, тому що гарячі голови – це дуже добре, але гарячі голови – це іноді дуже погано, знаєте? От нормальний боєць тобі завжди скаже, що ти маєш системно знищувати ворога, з мінімальною емоційністю в певні моменти, розумієте? Коли хлопець приходить, та дайте мені шаблю, я порубаю, дайте мені зараз віник, я їх вимету, дайте мені їх лопату, я закопаю. Ти розумієш, що він може воювати сильно, але недовго. Тому що от мені що дуже подобається у батальйоні «Свобода», в самому легіоні «Свободи», от боротьба за кожне життя. А знаєте, як я перепрошую за це слово, до підсрачника, да, що синок, сядь і не кипішуй, тому що війна – це не іграшки. Скільки гарячих таких, а, вибігли, пораділи, що кудись втрапив і забув, що треба передислокуватися, туди прилітає. От виховна робота, цим займаєтеся, пояснюєте, бо так же ж можна людей не напастись. Обов'язково. І коли я казав запал, я мав на увазі запал досягти мети, тобто звільнити. Зверхзадача, вона є. Звільнити територію України, дійти до перемоги, збудувати, далі продовжити будувати сильну Україну. Це є от цей запал, яким рухатись. Тобто я зустрічав на фронті, давайте от заради чесності, об'єктивності казати, різних хлопців, різних чоловіків, різних солдатів, які від того, що давайте, от як ви кажете, шаблю, я тут і зараз хочу всіх повбивати, до того, що
до тих, які максимально намагались уникнути будь-якого боєзіткнення і пробувати відступити, пробувати не вступати в бій, тікати від бою. Тобто різні солдати є на фронті, і офіцери, все інше. І от в багатьох випадках батальйон «Свобода» показує той рівень, коли треба виконати задачу з мінімальними втратами, без втрат, не головніше, прорахувати все і застосовувати те озброєння, застосовувати ту тактику, застосовувати ті вогневі засоби для максимально оптимального досягнення тої чи іншої мети. Адже кожен командир у нас, починаючи від там командира автомата, закінчуючи командиром роти, командиром батальйону, знає, яка задача стоїть і як її оптимально виконати. Я іноді передивляюся Фейсбук Петра Кузика. Ми дуже давно дружимо. Він ходив до мене в театр. Потім, коли почалася війна, то зразу почали взаємодіяти. І я дивлюся ті фото, які в нього були там 8 років тому, 9 років тому. Дивлюся на його скромний АК-47. І коли зараз буваю у штабі «Свободи», от коли тільки приїхали на ротацію, я як подивився, матінко моя, ті види зброї, які... Я взяв той автомат в руки, я половину з його обвісів, я не знаю, що це таке, розумієте? Дивлюся, як хлопці всліпу вже цим всім користуються. Так от, частина зброї вам приходить. Так, приходить від західних партнерів, волонтери допомагають чимось. Частину ви захоплюєте. Причому не треба казати, що в москалів все мерзенне, все нікчемне, там є багато чого цікавого. І от приходить той момент, коли з'являється який-небудь тиловий хлопчик, якого там батьки ховають, він приходить, каже, давайте мені папери, звідки, що, куди і як. От як ви з цим розбираєтесь? Ви знаєте, те, що ми жартуємо, багато є там паперової армії, дуже багато добровольців там після 2014 року покинули ряди армії, тому що не було, по-перше, активних бойових дій. Я, в тому числі, там, після 2014-2015 року вийшов на дембіль, тому що розумів, що гарячої фази немає, і коли почнеться гаряча фаза, я обов'язково повернусь назад у військо воювати, захищати, а не займатися, перекладати там журнали, обліки журналів. Вони з'являються тоді, коли зменшується інтенсивність дій, зразу з'являється інтенсивність журналів. Це ми вже, до речі, так жартуємо між собою, що напевно вже точно перемагаємо, тому що з'являються журналі, обліки журналів. Ага. І це насправді не жарт, тому що вони, будь-який журнал має бути зареєстрований, і ці весь облік іде. Але ключове в цьому, що з однієї сторони, дійсно, має бути порядок, має бути облік, має розумітися, щоб кожен боєць, кожен там офіцер, кожен сержант, який отримає якусь майнову цінність, будь-то саме зброю, чи рацію, чи квадрокоптер, він розумів, що це якось трошки не безкоштовне і немає ні у волонтерів, ні у свободи, ні у держави. Безкінечного запасу немає, зайвого немає. Тому, з однієї сторони, це спосіб привчити цінувати, привчити рахувати, привчити берегти, складати все, але з іншої сторони, розуміємо, є об'єктивні бойові ситуації. Тому, якщо підсумувати, ми добровольці, в першу чергу. Тобто, мало хто особисто про себе скажу, я не хочу казати за там більшість хлопців, але після війни я себе не асоціюю з армією. Тобто, головна задача – звільнити територію України, захистити кожного українця, громадянина України, і далі будувати в цивільному житті. У кожного є цивільна професія, бачення цивільного життя. І дуже приємно, що ви згадали, що наш командир батальйону ходив до вас в театр. Я пам'ятаю, навіть я до вас перед війною, якраз там буквально за 2-3 тижні у вас була вистава, дуже приємна, така надихаюча. Тому кожен хоче, і воює заради того, щоб щасливо жити на своїй землі. Мені це дуже подобалося, що брутальні хлопці з бородами в військовій формі так приходили в театр. Ми тоді не знали ще нічого, не знали, що станеться, готували виставу.
зустрічалися з хлопцями, які ставали прототипами тих, хто мав вийти на сцену. Перезнайомили акторів з прототипами, а тут раз і війна почалася. До речі, а у вас цивільна професія яка? Це раз і сонечко це два. Чому? Сонечко позивний це ще 14-го року, коли я молодим хлопцем прийшов тоді добровольчий батальйон Київська Русь, тоді так до мене звертались побратими, ну тому що був молодий і відразу був командиром взводу. А цивільна професія – архітектор. Тобто я бачу, як має розвиватися. І знаєте, з однієї сторони зараз працюю теж жартома ландшафтним дизайнером. Ну так, там подизайнували серйозно. І дуже боляче, як руйнуються будівлі, як доводиться, на жаль, знищувати, ну тобто, ну, не на жаль знищувати ворога, на щастя знищувати ворога, але... Він знаходиться в нашому будинку, ти розумієш, що там хтось жив, ти розумієш, що там було щастя, там народжувались діти. Ну, ми намагаємося... Так, ну, що робити? Тут, я коли побачив, як наша точка У прилетіла в завод «Азом», так, як просто одним вибухом знищився весь цех, ти розумієш, скільки людей працювало, отримували зарплатню, будували якісь плани. Що в них... У цих дияволів в головах, коли от ми бачили приклад Маріуполя, місто повністю знищене, вони зараз розповідають про його звільнення. Попасна – це взагалі ну, територія Марсу. Вона знята з будь-яких географічних навіть локацій зараз. От ви пробували задумуватись? Як вони для себе все це виправдовують? Чи їм це не потрібно? Ну, ми намагаємося не руйнувати. Тобто, все одно чекати ворога, як тільки він вийде, і тоді вже на відкритій місцевості наносити удари. А по ворогу вони ставлять за будь-яку мету. І, в принципі, вся тактика застосування радянської, російської, імперської армії побудована на тому, щоб повністю все зрівняти, винищити, і нарахуватися вже. Зайти. Давайте пригадаємо, що вони робили з Києвом під час того, як тікали з Києва під навалою фашистських окупантів. Як вони все нищили, коли звільняли Європу, а насправді приводили інший тоталітарний червоний режим. Ну, тут, Володя, ви знаєте, в принципі, в Другій світовій війні, ну, тоді не будемо згадувати британську авіацію, не будемо згадувати, як поливали німецькі міста фосфором, так само авіація союзників. Ну, тоді було інакше. Тоді треба було все це діло. Вони навіть вибух Хіросіми і Нагасакі виправдали, тому що підрахували Трумену, що якщо б пішли такою операцією, було б 3,5 мільйона загиблих, а так 300 тисяч чимось загиблих. От ми молодці, ми в 10 разів менше життів потратили. З одного боку, ти розумієш, вау, ніби гуманність, а з другого боку, ти розумієш, що це світова трагедія, яку ми не забудемо ніколи. Слово «Бахмут», воно постійно обростає епітетами. Нескорений Бахмут, місто-фортеця, місто-герой і так далі. Ми розуміємо, що Бахмут – це просто собі нормальне містечко на березі нормальної річки. Я дивився колись на ту набережну, люди гуляли красиво, так? Зараз Бахмут не сходить зі світових стрічок. А я згадую ваше інтерв'ю, яке ви давали в січні. Ви тоді казали, що невдовзі про Бахмут у нас будуть прекрасні новини. Що тоді мали на увазі ви, і от якщо відкрутити плівку на 3 місяці назад, наскільки справдилися ваші прогнози? Я пам'ятаю Бахмут ще з 14-15 року, от коли це було містом, таким прихостом, там дуже багато українського населення, більшість українського населення, яке максимально надавало допомогу армії, кожному солдату, там працювали. Ну, вони ж були під окупацією, так. Там просто якась була банда цих сепаратистів, які там зайняли декілька будівель, які швидко звідти пішли, тому що населення їх не сприйняло, не підтримало, і населення не почало записуватись в так зване ополчення.
І тоді Бахмут навпаки став таким, ну, осередком патріотизму. Безліч СТО, які ремонтували техніку, безліч волонтерів, безліч прихистку, безліч там, ну, всього, чого, тобто, таким, знаєте, був оазисом цивільного життя, де боїв після боїв. Жили, видобували сіль, працювали, торгували, раділи життю. Я пам'ятаю, як, по-моєму, навіть 15-му, в кінці 15-го року, чи там всередині, влітку, почали робити цю набережну, якщо я не помиляюся, або один із етапів, пам'ятаю, постійно приїжджав і бачив, як вони починають себе будувати. З парковими зонами, спортивні майданчики. Так, ну тоді тільки ФМ клали, чи просто розрівнювали, чи прибирали сміття, я точно не пам'ятаю, але вже тоді починали робити цю набережну, тобто місто тоді вже розвивалося, не зупинялося життя, і місто асоціювало себе з Україною. І коли я бачу зараз, як його руйнують, перетворюють, як в аналогії інші, зрівнюють, як інші, на жаль, міста, як Маріуполь, як Попасну, як Рубіжне, Сєвєродонецьк, у мене були серце, тому що це не доволі таке стародавнє місто. Воно не виникло там в 20 столітті, і не виникло навіть, по-моєму, навіть 19-му. Тобто має таку певну солідну історію. І коли я в січні казав, сподіваюся, що скоро будуть прекрасні новини, я до сих пір сподіваюся, що і впевнений, що місто не впаде, а навпаки, ми вже багато якщо так вже більш деталізувати, перед Новим роком, до Нового року, була мета, щоб ці найманці, компанія цього, приватна компанія «Блазня», мала захопити місто по плану, але зганьбилися, понесла величезні втрати. Далі окупант просто став заручником того щабля натиску на Бахмут. І прекрасно розуміємо, що як тільки вони зменшать натиск, то піде зворотня реакція. Тобто вони будуть змушені відкачуватися, і посипеться якась організація, тому що тримати оборону після того, як щодня там по декілька батальйонів кладуть, на Бахмутському фронті доволі складно, адже постійний такий, знаєте, приплив живої сили, живого м'яса, він з однієї сторони цементує інфраструктуру оборону, а коли він різко перепиняється або просто припиняється, то це створює дуже великі проблеми. Зараз один такий маленький відступ, пов'язаний з погодніми умовами, і тоді пройдемося по тому, що говорили американці і британці сьогодні з приводу Бахмута. Ну, шановні друзі, коли ти в окопі, наприклад, в свіжому, коли ще навіть немає бліндажа, ніякої нори, я знаю, що то є таке, коли відкрито всім вітрам, коли ти до вечора поскрипуєш трошечки при ходьбі, це одне. Холод ніби страшно. Зараз, коли почало танути, і іноді в деяких окопах там до коліна води, це ще гірше. А як це впливає на можливість атакувати їхню? Чи заважає ця наша українська надійна така грязюка тій техніці, яка заходить, чи не заважає вона нам? Про техніку. Вони дуже рідко застосовують саме в атаках якусь техніку, адже це така дуже доволі помітна ціль, дуже така ціль, по якій, ну, стає помітною. Ну, колонами вже не переміщаються, це точно. Так. Останній там для мене певний шок. Вони попробували нахрапом взяти Вугледар, 155-го колишня бригада, чи там дивізія, чи що там. Ну, вже її просто не лишилося, тому що не лишилося. Ох, там металолома так, зараз. Так. Тому вони під Бахмутом, ну, намагаються прям технікою не наступати. Вони використовують для... Вони вбачають для них набагато дешевший ресурс – це люди. Ванішки, якийсь цей мобік, якого вони загребли, дали автомат, дали фуфайку і вперед. І вони не сильно там навіть турбуються про стан, як просуватися, чи є там вода в окопах, чи нема вода в окопах, в будь-якому сенсі цього слова, чи є що пити, чи сухо, чи не сухо. Їхня задача просто, знаєте, такий конвейер натиску. І
ми бачимо, що для того, щоб зберігати натиск, спочатку для них це вважалося, вони навіть не помічали, що у них цей конвеєр працює, що він виснажує їхні ресурси. Це були там силами найманців, шрафбатів. Для них це взагалі було не суттєво. А зараз для них доволі суттєво. Я в одному з ефірів казав, так аналізував. Один батальйон – це там приблизно 500 військовослужбовців, так, солдатів. Якщо казати про орків, то це 500 орків. Але ж там є різні підрозділи забезпечення, якась структура, все інше. І якщо його там застосовувати, кидати в атаку вперед, там, наприклад, то втрати вже більше 200, включно з санітарними, я маю на увазі, з пораненими, це вже повна небоєздатність батальйону, тому що рухається структура, починаючи від відділення, яке не має там снайпера, немає медика, немає гранатометника, немає кулеметника, це вже просто, вибачте на слові, толпа з автоматами. Убій. А дивіться, Володя, а от саме розуміння того, що от вони заходять, в принципі, туди, де раніше були ваші позиції. Зрозуміло, що точки позначені, пристріляні, все, так? І вони все одно пруть. Це фанатизм, це препарати, або все-таки дійсно оті от заградотряди, про які говорять, що вони в їх випадку є якимись, напевно, дійсно дієвими, тому що їм все одно, де вмирати. Якщо вони йдуть вперед, є ще якась гарантія, що десь він все-таки сховається і виживе. Якщо він піде назад, він нарветься на тих, які йому пустять кулю в лоба. От ви брали полонених, вони про це говорять, вони це розуміють або... Тут є поєднання деяких методів, декількох методів, в тому числі і загранотрядів, тому що є страх. Це все залежить від підрозділу, який стоїть на конкретній ділянці. Якщо ми знову ж таки повертаємося до найманців і цих штурбатів, це однозначно загранотряди. Якщо казати про якісь мобілізовані частини, то частини, які були поповнені мобілізованим після того, як їх розбили. Десантники, морська піхота, яку забрали з далекого сходу. Так, точно. То тут вже більше йде навіть... Крім того, що є страх, там ті самі штрафбати і все інше, крім того, що є страх про загранзагони, тут ще грає роль певна необізнаність, куди вони йдуть. Їм по карті намалювали, ви маєте тут, ну, тобто, новий свіжий підрозділ, тільки з ешелону, тільки десь розгрузився, тільки десь забазувався. Туди вже щось поприлітало, дай Бог, десь там... Один снаряд дважди в одну воронку не попадає, да? От, десь забазувалися, все інше. І приходить їм наказ зайняти оцю лінію оборони, зайняти в ці окопи, все інше. І вони просто по карті, не розуміючи, який там театр бойових дій, який там бій, які там напружені, які там втрати до цього були. Це новий підрозділ, який от, доволі часто ми стикалися з тим, що на напрямку, де стояв батальйон «Свобода», постійно заїжджали там раз на 2-3 тижні, це вже після 1 січня, заїжджали нові якісь підрозділи. Вони ходили ледве не колонами, вони навіть автомобілями заїжджали, по ним починали працювати, вони зрозуміли, що автомобілями, там, вантажівками чи бронетехнікою не варто їздити, вони почали пішки, розбивали ці піші якісь їхні колони, розбивали місця їхні накопичення. Тобто вони повторяли помилки того ж підрозділу, який стояв 3 тижні назад. Тобто динаміка в 3 кроки. Приїхав, зайшов, помер. Все. Так, так. І вони не знали, От мене, для мене шоком стало, що ми один з ангарів, складів з боєприпасами їхніх там і технікою розбомбили. А чи, там. І потім мені кажуть, через 2 тижні розвідники, а в цьому ангарі накопичення техніки. Кажу, та ну, бути не може. Ну, ми тільки там ну, от показую. Все розбомбили, ну я вважаю, ну якби як можна там знову техніку паркувати, якщо ми там вже все там вичистили. Кажу, та ні, є. Починаємо стріляти, ну артилерія мене на увазі, починає туди наносити удар, а там щось детонує, там щось загоряється. Ми далі туди, і там такий величезний, ну скажімо так. А як зайшли, як ви пропустили, як ви не помітили? Ну вночі, очевидно, ну, тобто зайшли, це так. Там така, ну відстань десь
декілька кілометрів, не хочу деталізувати, але суть в тому, що це просто заїхав якийсь новий підрозділ. Йому той підрозділ, який там був, нічого не передав, просто зібрали речі, ті поїхали залишки, а нові приїхали, нові заново, давайте ми туди, давайте те займемо, і не вчаться на своїх помилках. І тут, вже відповідаючи на ваше запитання, яка їх мотивація, вони просто не знають про ті жахи, на які вони натрапляють, натикаються. Я вам чесно скажу, от коли розмовляєш з людьми, які ніколи не були на війні, які от в більшості своїх, грубо кажучи, дивані експерти, вони кричать, що що вони розказують, що вони не знали. От коли, пам'ятаєте, на Ірпіні брали перших там полонених, вони клялися, що вони не знали, що вони йдуть в Україну. І я був схильний до того, щоб вірити, тому що так, хай сказали всім брехати, так не можна брехати. Я як професійний актор, хочу сказати, що я дивився, так не можна брехати. От реально 23-го, перепрошую, бухнули з приводу Дня Защитника Отечества, 24-го побачили, що вони на території України. І це є певна правда. От коли ви це розкажете, я розумію, тому що якщо ти прийшов на випалену позицію, і ти розумієш, що тут уже нікого не залишилося, в тебе, якщо ти думаюча людина, ти маєш розуміти, що тут уже когось знищили. Ти заходиш, і ти не розумієш цього. Цілком вірно. Але вони бачать, що це знищена позиція, вже коли на неї заходять. Сподіваються, що більше не буде. І вони розуміють, що вже шляху назад немає. Тобто вони вже тут, вони вже прийшли, і вже тут вже мусять сидіти, бо ззаді вже заграна. Тобто вони вже розуміють, що за втечу з позиції їх там уже гарантовано. Так. Тоді давайте по тому, що було сьогодні, тому що все одно тема Бахмуту, вона є зараз найгарячіша. Всюди, давно вже є найгарячішою, але таких зіткнень, як там, зараз немає ніде. Що сказав Ян Столтенберг сьогодні? Що по тому, що він бачить на Бахмуті, техніка і морально, і фізично застаріла. Що все те, що надсилають туди із старих радянських запасів, воно великої небезпеки не становить для наших військ, хоча в будь-якому випадку, навіть якщо з постамента Т-34 зняти, якщо воно стріляє, то станьте на шляху його снаряда і розкажіть, що воно нікому нічого не несе ніякої небезпеки. Але, каже, нестача техніки, нестача хорошого озброєння компенсується постійним докиданням тисяч і тисяч людей. Наскільки правий Єн Столтенберг, хоча коли Кузик сидів тут напроти мене, він сказав, то нічого страшного, ми їх все одно всіх вб'ємо. Розумієте? Цілком правдива заява, тому що вони нестачу для них уже там дефіцитних. Частково дефіцитних боєприпасів, частково дефіцитних техніки. А він сказав про снарядний голод. Ви відчуваєте, інтенсивність обстрілів зменшується або ні? Власне, у орків починається певний, я не кажу повністю, снарядний голод, тому що, на жаль, у них якась є норма, вони щось виготовляють, на жаль. Але по тому, як вони можуть застосовувати артилерію свою, вже набагато, скажімо так, менше, ніж це було в червні, в травні, в липні. Адже, по-перше, пан Хаймерс попрацював, а по-друге, запаси мають властивість вичерпуватися. І те, як вони застосовували свою артилерію, просто випалювати квадратами, просто от поставили міномет, тільки встигають підвозити, тому що він цілодобово працює, навіть не цілячись приблизно в той квадрат. От вони натикнулись на свої ж помилки, те, що взяли такий, знову-таки, щабель обстрілів, і зараз значно менші логістичні можливості підвозити все нові боєприпаси. І дійсно, правильно було сказано, що цілком правдиво, що ворог намагається це компенсувати великою кількістю живої сили, яка навіть не знає, куди вона йде, тобто на які жахи вони натрапляють. Якщо нагадати... А далі вже те, про що ми говорили. Ви сказали слово логістика. Коли я дивлюся їх пропагандистські програми, я коли чую ці виправдання, ви знаєте, що вони кажуть? Вони кажуть, що чому так важко з Бахмутом? Ну, що для того, щоб їм на фланги завозити щось, це довга логістика,
А українці, які знаходяться ось тут, в тому зубику невеликому, що у них логістика коротша, що українцям набагато зручніше отримувати снаряди і все інше. Артилерія не стоїть на відстані в 5 кілометрів, звичайно, від лінії розмежування. І на якій відстані я не хочу казати. І не треба. От. І хотів би просто от про ту кількість тисячами щодня вони шлють і шлють нових і нових, що їх, що яка і у них там мотивація. Вони, по-перше, не знають, не розуміють, на які жахи вони там до кінця, поки не прийдуть на цю випалену позицію. Це по-перше. А по-друге, от на початку інтерв'ю я казав, що от, зокрема, в батальйоні «Свобода» і в дуже багатьох частинах кожен розуміє, за що, куди, яка мета, яка тактична задача, яка там загалом задача. Тобто кожен, починаючи від командира автомату, тобто від солдата, розуміє свою задачу. А вони розуміє задачу. Тобто вся українська там армія, там підрозділи в більшості випадків працюють як один злагоджений механізм, який розуміє там. Ну, я не хочу там вживати таких сленгових, як нейронна мережа, але як один єдиний колектив, який знає свою задачу. А от те, що ми побачили, зокрема, в Сєвєродонецьку, коли допитували перших полонених, брали, або перших вбитих, коли ми заходили в зустрічний бій в Сєвєродонецьку. Тобто нам задача була зайти в Сєвєродонець, укріпити, зупинити наступ, ворог теж заходив, то ну, допитували, брали і розуміли, дивилися. Без бронежилетів, без автоматів, налегке, без тактичної стійки, просто як на прогулянку йшли. І тоді нам стало зрозуміло, що їм по картам показують. Отут у нас Сєвєродонецьк уже, до прикладу, от половина на половину розділена, так? Половина наша оборона, половина їхня. А своїм підрозділам, яких отак от пхають, вони кажуть, Сєвєродонецьк уже повністю наш, ваша задача оці будівлі, зайти в цю будівлю, ці будівлі переночувати. Там все абсолютно спокійно, там все абсолютно нікого немає, Сєвєродонецьк весь наш. І ці от, ну, звичайні ваньки з якимось там провіантом, з якимись боєприпасами, йдуть і навіть не розуміють, що це якби вже в захисних соломах 40-х років. Я знову таки процитую Кузика. Він каже, снайпера називають ці каски гонгами. Так, каже, так, каже, так. Коли стріляє, таке ніби в боксерському гонгу. Тоді ще британську розвідку зачеплю. Вони сьогодні сказали, що вони бачать ознаки того, що бойовики приватної компанії «Вагнер» закінчуються. І британська розвідка має дані, що їм шукають поповнення в інших приватних військових компаніях. В яких? Чи зустрічали ви когось іншого, якихось найманців, яких би, які би не належали до «Вагнера», чи все-таки вони обходяться якимось регулярними частинами, постійно підганяючи морську піхоту, підганяючи ДШБшників, ВДВ і так далі? Чесно кажучи, коли я бачу, там, ну, наприклад, по специфіки своїх задач, своїх там, бойових дій, які я веду, в тому числі приймаю участь, то мені складно розрізнити, який шеврон на плечі цього орка. Тому що це в основному те, що ми бачимо з коптерів, те бачимо, куди, як стріляємо, які цілі, наносимо враження по цілі. Язики там. Ну, це вже більше питання до розвідки. То, ну, я особисто там не мав можливості, ну, як би так сказати, спілкуватися з полоненими, розуміючи, що це все ж таки, ну, не мав можливості спілкуватися з полоненими. Тому я прекрасно розумію, що зараз той темп накалу, динаміки під Бахмутом, що вони кидають все, що у них є боєздатне, що злагоджене. Тобто ми доволі часто розуміємо, що тих, хто зараз знаходяться на полігонах в Білорусі, грузяться, відправляються сюди, а туди відправляють на злагодження. Тобто вони нашкрибають щось злагодження з полігонів, відправляють сюди, воно стає небоєздатним. Одна справа – тренуватися в Білорусі, а потім прийти туди, де ти ще не розумієш, що на тебе чекає. Так? Ви на тому п'ятачку тримаєтесь уже дуже давно. Ви знаєте, хто, де, вже налагоджена комунікація. Тому що, я пам'ятаю, 31 числа загинуло 17 свободівців через те, що, скажімо так, комунікація не спрацювала з іншими військовими, був конфлікт,
там все, я не хочу це згадувати. Але коли щось недопрацьовують наші, перепрошую, ми маємо ці втрати, які потім оплакуємо по всій Україні. Тоді, напевно, таке фінально велико глобальне питання, і президент, і його оточення, коли їм ставлять питання, чого ви так тримаєтесь за цей Бахмут, іноді от лунає така думка, що якщо ми віддамо Бахмут, тоді нас будуть західні партнери спонукати до якихось певних перемовин, які нам невигідні, що нас будуть спробувати підштовхувати до невигідного для нас миру. От наскільки ця думка має право? І що таке здати Бахмут? От давайте, по-перше, про цю думку, а по-друге, що таке здати Бахмут? Тому що всі думають, що здати Бахмут – це відійти від нього на 300 кілометрів. Ну це ж не так. Давайте з цього почнемо. Якщо доведеться вийти з Бахмута, куди вийти? Як вийти? На які позиції вийти? Укріплені, не укріплені? Що чекати нам? Не хотів би зараз відповідати на питання, які позиції, як вони укріплені. Ну, хороші позиції, скажімо так. Будь-яка позиція хороша. Поганої лінії оборони... Географічно хороші. Поганої лінії оборони немає. Все добре, зрозуміло. Це є або невміння, або страх, або... Знову ж таки, кожен командир на своєму рівні, він може обирати свій рубіж так, як де вигідніше. Хороший командир. Не просто хороший так, як намалювали командир на карті. Ага. І от там десь в якомусь ділянці от лінія проходить по полю, і от командир каже, навіщо в посадці, навіщо в лісі, навіщо там в якихось холмах. Коли тут все, коли, все вже от є. У мене да. Лінія намальована. Зрозуміло. Ну, це там, ні, на жаль, бувають і такі випадки. Але в будь-якому випадку командир мав вправі обирати рубіж. Головна задача, от йому намальована задача, де він має тримати оборону, він тримає там оборону. В будь-якому випадку я б не хотів навіть так прив'язуватися до Бахмута. Ну, в Бахмуті, так, зручно тримати, тому що це міська забудова. Тут кожна будівля – це певна фортеця. Поки є де ховатися, можемо ховатися. Так. Але вони виставляють, що вони зайшли в центр, що вони взяли будівлю міськради, щоб прапор там поставили. Наскільки я розумію, від будівлі міськради нічого не лишилось. Це, по-перше. По-друге, серце Бахмута – це багатоповерхова забудова, там, де там, в районі літачка, в районі Хромової. Ну, західна частина. Так, західна – це там багатоповерхові будівлі. Там ще буквально декілька місяців назад магазини працювали, ринки працювали. Оце от серце Бахмута. Так, да, дійсно, є там центр. Це... Ну, то приватний сектор більше. Приватний сектор, Бахмутка, і тоді починається центр міста. Це стара забудова, яка будувалася на березі річки, а далі вже пішла вглиб, аж до залізної дороги. І там от між Бахмуткою і залізної дороги – це старе місто. А вже західніше залізної дороги – це там фактично нове місто. Там, де є можливість ще тримати. Там вже найбільш населена, скажімо так. Частина, яка була найбільш населена. Про те, що сказали президент і його оточення. Я вам так скажу. На моє бачення, на моє переконання, оборону треба тримати там, де можемо тримати. І без бою не віддавати жоден квадратний метр, жоден сантиметр української землі. Але це не має бути за будь-яку ціну, як доводити до оточення, коли, знову ж таки, ми не хочемо воювати, як криваві диктатори і маршали Радянського Союзу, що цими своїми наказами не шагу назад. Лютівський плацдарм не будемо згадувати. Не шагу назад і цілі там армії по півмільйона, по мільйону, якщо не помиляюся, опинялися в оточеннях, опинялися розбитими, розсіченими, дезорганізованими, все інше. Тобто теж нам не треба допускати, ми не є там кривавими диктаторами, і, сподіваюся, наше командування – це не ті маршали і самодури. Вибачте за такі слова. Так. Тобто це не є будь-якою ціною тримати. Але без бою не можна здавати. І в даному випадку глобальна задача, яку, я сподіваюся, всі підрозділи розуміють, це не так, як втримати Бахмут, це зупинити ініціативу, зупинити, хоча у орків немає ініціативи, зупинити оцей наступальний потенціал, перемолоти, коли вони видихнуться, і
коли вони почнуть відкатуватися назад. Буде це під Бахмутом, буде це в Бахмуті, буде це під будь-яким іншим населеним пунктом чи там на якійсь межі. Глобальна задача – зупинити наступальний потенціал і змусити їх відкатуватись. Як це було, знову ж таки, під Харковом, під Херсоном тощо. Ось мета. Тобто утримувати Бахмут поки що для України – це вигідно. І з точки зору їх втрат, і з точки зору того, що бачать, що ми є незламними. Можна і так сказати. Я б сказав, більш необхідно і можливо. Можливо. Нешановні орки-москалі, вони ж окупанти, вони ж дикуни. Ну, я не хочу казати, якими словами вас ще звикли називати. Ми незламні. І ми не поступимося. А якщо навіть доведеться поступитися Бахмутом, я хочу вірити, що цього не буде, значить буде наступний Бахмут. І третій, і четвертий, і вісімнадцятий. І все одно перемога буде за нами. Тому що в нас є такі хлопці, як Сонечко, як пан Володимир, який сьогодні приділив нам час. І я вам за це дуже-дуже вдячний. І слава Україні! Героям слава!